Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Річна жінка, яку в Тернополі збив тролейбус, померла в лікарні. Як одна із версій, яку розглядає слідчі, це та версія, що жінка, вийшовши з тролейбуса, не встигла стати на тротуар. Тим часом водій рушав з місця, відповідно, вліво, і задньою частиною тролейбуса зацепив жінку, вона впала на землю, він, можливо, переїхав через неї. Судове засідання в справі про вбивство тернополянина Віталія Гнатишина не відбулося. У зв'язку із тим, що які зміни у прокуратурі, судове засідання не відбулося, і нам абсолютно ніхто про це не повідомив. У селі Прошова Тернопільського району техногенна комісія з надзвичайних ситуацій підраховує наслідки негоди. Бачите, що зробилося? Камінь вкрало, місце забрало, ми його витягнули, вон. Бог знає звідки. Річна жінка, яку сьогодні травмував тролейбус номер 11 на вулиці Бережанській в Тернополі, померла в лікарні. Про це повідомив головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Детальніше у сюжеті. Сьогодні о 9:30 на зупинці по вулиці Бережанській тролейбус наїхав на жінку. Що бачили люди, які проживають на цій вулиці, йдемо запитаємо в них. Я бачив так метрів 5 від мусорного оцього бачка, стояла Сузуки машина, іномарочка, знаки аварійної ситуації. Отам машина, а метрів, мабуть, що з 10-15 стояв тролейбус, знятий вже з лінії і оформлення ДТП. Знаки чув сирени поліцейських, самої аварії я не бачив. Але чув, що поліцейська приїжджала і потім вже вийшов, подивився, то цю ситуацію ДТП то я вже бачу. Це підприємство «Тернопіль Електротранс». Тут працює водій тролейбуса, який наїхав на жінку. Зараз ми знаходимося у приймальні директора «Тернопіль Електротрансу». Його секретар нам повідомила, що Андрій Мастюк зараз зайнятий, він проводить нараду. Тому спробуємо йому зателефонувати. Андрій Павлович, доброго дня. Це кореспондент Суспільного телебачення Лазорев Світлана. Ми хотіли б взяти коментар стосовно сьогоднішньої аварії, яка трапилася по вулиці Бережанській о 9:30. На теперішній час водія ще немає, ще з ними спілкувалися. Я коментарів зараз поки що не готовий ніяких давати. А що відомо по цій аварії? Що з водієм? Ще раз вам говорю, що немає, що поки що ніякої інформації по цій аварії. Водій пішов давати свідчення. А коли зможете дати коментар? Я думаю, що завтра, післязавтра. Речник Нацполіції Сергій Крета розповів про версії слідства. Як одна із версій, яку розглядають слідчі, це та версія, що жінка, вийшовши з тролейбуса, не встигла стати на тротуар. Тим часом водій рушав з місця, відповідно, вліво, і задньою частиною тролейбуса зацепив жінку, вона впала на землю, він, можливо, переїхав через неї. І, відповідно, вона ще отримала додаткові травми, вдарившись об землю, об асфальт головою. Головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський повідомив, які травми отримала жінка та як їй надавали допомогу. Пацієнтка була доставлена, госпіталізована зразу ж в реанімаційне відділення, оскільки стан пацієнтки був важкий, можна сказати, критичний. Діагностовано за час перебування в реанімаційному відділенні, у неї закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом кісток тазу, перелом відкритий правого стегна, лівої гомілки, і множинні садна на тілі. Проводилися реанімаційні та діагностичні міроприємства. Пацієнтки вдалося діагностувати, що з боку органів черевної порожнини ушкоджень не було, але в той же час щось говорило про крововтрату.
переломи відкриті кісток таза, стегна, гомілки вдалося за допомогою апаратів засинтезувати. Стабілізовано кінцівки, показники гемодинаміки, тобто тиск, пульс, серцебиття вдалося відновити і стабілізувати. Але не дивлячись на проводимі ці реанімаційні міроприємства, стан пацієнтки погіршувався. І через буквально 2 години перебування в реанімаційному відділенні пацієнтка померла. За словами Ярослава Чайківського, тіло жінки відправили на судову медичну експертизу. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Зараз поліцейські шукають очевидців події та водіїв, які могли зафіксувати аварію на відеореєстратор. ДТП внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за другою частиною 286 статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортом, що спричинило смерть. Стаття передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням водійських прав до 3 років. Нагадаю, це вже другий випадок наїзду тролейбуса на людину в Тернополі цього року. 1 квітня на проспекті Степана Бандери тролейбус збив 80-річного чоловіка на пішохідному переході. Водій транспортного засобу не встигла зреагувати на те, що чоловік вийшов на перехід. Про це повідомив Сергій Крета. В поліції відкрили справу за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості. Чоловік помер 17 квітня в лікарні. Про це новинам повідомляв головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар. На початку червня справу передали до Тернопільського міськрайонного суду, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Якщо доведуть провину водійки тролейбуса, її можуть засудити до 3 років ув'язнення. Тролейбус номер 149, який наїхав на чоловіка, курсував за маршрутом номер 2. Судове засідання в справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, призначене на сьогодні, не відбулося. Суддя Юрій Дзюбановський пояснив, слухання справи змушені перенести через те, що не з'явився прокурор Андрій Левчук. Батьки разом з людьми, які прийшли їх підтримати на засідання суду, з'ясовували, чому так відбулося. Подробиці у сюжеті. 5 педагогів зі школи, однокурсники разом з куратором і батьками йдуть до обласної прокуратури, аби з'ясувати, чому прокурор не прийшов на засідання. Мало відбутися сьогодні судове засідання, але в зв'язку із тим, що які зміни у прокуратурі, судове засідання не відбулося і нам абсолютно ніхто про це не повідомив. Я зрозуміла, що це йде затягування процесу, зразу було видно ще з попереднього разу, тому що на протязі місяця часу ми чекаємо на клопотання, які мав би подати Майка. Які клопотання він думає подавати, нам ще невідомо, бо суддя не зачитав. При виході із прокуратури Галина Гнатишин зустріла прокурора Андрія Левчука, який не прийшов на засідання суду. Як про судове засідання? Що нас ніхто? Ну ви ж маєте мій телефон, можна було попередити. Це подарунок мені в день народження. Я переведений на іншу посаду. То ви маєте мій телефон, можна було подзвонити Андрію Олексійовичу? Я не організовую участь учасників судового засідання. А що ви робите? Якщо ви до цього часу... На той час я підтримав обвинувачення. То можна було передзвонити? На даний час я вже не... Ви купилися, продалися. Що ви говорите? Про вас було хорошої думки всі, але нам... Почекайте, я не чую, що ви мене питаєте. Я питаю, це прокоментуйте, будь ласка, чому ви сьогодні не прийшли на засідання? Що тут коментувати? Я переведений на іншу посаду. Так, є група прокурорів і я вже не працівник того відділу, ви розумієте? Далі люди пішли до відділу прийому громадян обласної прокуратури. Сьогодні день народження нашої дитини. Призначили судове засідання.
Розумієте, як це? Подарунок нам зробили дуже добре. Судове засідання не відбувається. Наш прокурор, котрий вів справу до цього часу, а він каже, я вже всі справи не беру участь. Ну невже нас не можна таке повідомити? Вбивство таке на ціле Україну. Це ціла Україна. Ні за що вбили дитину. Просто вбили ні за що. І нема вже кому довести справу до кінця. Це, правда? Значили судове засідання, це питання до судді, це ж не... А як судді, коли... Прокурора чого він сказав, що прокурора немає сьогодні. Судове засідання відбулося через те, що не з'явився прокурор. Ви визивайте перше сюди. Вже сюди. Перекриємо дорогу. Лист був направлений офіційно в суд міськрайони для відкладення справ. У зв'язку з тим, що процесуальний керівник один переведений, двоє були в інших процесах, а одна відпустка, який надано підтримати державне обвинувачення в даному кримінальному провадженні. Люди мають право на відпустку. Попередили суд наперед, направили лист. Ми побачили нелюдське відношення до батьків. Відношення це дуже погане, звичайно, тому що неявка прокурора, це, я вважаю, що це є великий недолік у роботі прокуратури. Далі це затягування суду. Затягування, мабуть, суду в інтересах того, щоб відкупитися. Сьогодні призначили судове засідання, яке тривало буквально 10 хвилин. Зв'язок був поганий. Не було зрозуміло, чому переносять. Особисто я не зрозуміла. І ми би хотіли все-таки, щоб дослухалися до наших слів, до мами, щоб не затягували цей судовий процес. Ми і надалі будемо ходити на всі судові засідання. Ми залишаємо весь свій факультет та університет для того, щоб зібрати якомога більше людей, щоб суд зрозумів, що просто так їм з рук нічого не зійде. Батьки Віталія Гнатишина вимагали зустрічі з головним прокурором області В'ячеславом Перчем. Їх прохання задовольнили. Запевнив нас, що буде все добре, що зі сторони прокуратури не буде ніякого неупередженого ставлення і будуть просити максимальне покарання вбивці. Будемо надіятися, що так буде. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. На минулому судовому засіданні, яке відбулося 30 травня, підозрюваному у вбивстві 20-річного Віталія Гнатишина Сергію Терендеху продовжили термін тривання під вартою на 2 місяці. Також на 2 місяці продовжили перебування під домашнім арештом іншому підозрюваному Володимиру Біляшевичу. Також суд допитав ще одного експерта у справі – лікаря судово-медичної експертизи Олександра Росоловського. У селі Прошова Тернопільського району техногенна комісія з надзвичайних ситуацій підраховує наслідки негоди. 22 червня близько 18-ї години дощовий паводок зруйнував частину відремонтованої дороги вулиці Костьольна. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Ось так виглядає вулиця Костьольна після паводку. Ганна Гурель, яка проживає на цій вулиці, розповідає. Бачите, що зробилося? Камінь вкрало, міст забрало, ми його витягнули. Бог знає звідки. О, то видно, доки вода. О, і понесло, і до сусідки, вон, по її березі вода. Як паводок руйнував дорогу, бачила і сусідка Ганни Гурель, Ірина Гайдай. Почали водити, чи аж чорне тако перевертати, і все позмилювало. Ну і що ж, текли вон де, ті її труби всі, водяна труба, то все воно аж бурлило. Аж на газову трубу вон де вимолило зовсім, там перекопано було. Телефонні труби, телефонне пообривало.
Староста села Прошова Ігор Прус показує місце у полі, де почала збиратися і звідки вода пішла на вулицю. 40-70 грубі. Це як правильно ще? 30 метрів, бо там пишеться в квадрат. Отут збиралася вона 30-40-50 сантиметрів текла і тоді вже збиралася і текла по цій дорозі. Тут радикальні приймати міри для того, щоб ще такі, щоб дорогу не відновлювати, знову насипати, але щоб тут зробити якісь там чи ємкість, чи якісь блоки поставити, щоб вода поступово стікала, ні, раптово текла туди. Оце є земельні паї агрофірми «Медобори», і тут є приватизовані землі, то треба говорити з людьми. Тиждень тому після паводку на вулиці Костюльна відремонтували 200 метрів дороги. Зараз її знову треба відновлювати, каже керівник житлово-комунального господарства Великогаївської сільської ради Василь Гордій. В першу чергу треба знайти джерело накопичення такої великої кількості води і тоді вже приймати міри по витрачанню коштів, бо в іншому випадку немає смислу витрачати кошти другий раз. За словами голови Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олега Кохмана, необхідно відновити близько 100 метрів дороги на вулиці Костюльна. Гроші виділять з резервного фонду. Минулого разу, коли сталася ця проблема, дійсно біда для даного села, ми зібрали зразу сесію, на сесії виділили 200 тисяч на ремонт даної вулиці. Працює техногенна наша комісія, прорахують збитки, буде доведено до сесії, і в нас є резервний фонд, з якого виділяється на такі проблемні питання. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Техногенна комісія з надзвичайних ситуацій виїде на місце завтра, повідомив Олег Кохман. Центральна виборча комісія зареєструвала ще 5 кандидатів у народні депутати в одномандатних виборчих округах Тернопільщини. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. На 163-му виборчому окрузі балотується Тарас Пастух. Його висунула політична партія «Об'єднання Самопоміч». 41 рік – народний депутат України, член політичної партії «Об'єднання Самопоміч». Ігор Побер. Його висунула політична партія «Удар» Віталія Кличка. 50 років – безпартійний. Народний депутат України. На 164-му виборчому окрузі Михайло Головко. Його висунула політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». 36 років – народний депутат України, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Василь Купина – самовисуванець. 39 років – член політичної партії «Громадянська позиція». На 166-му виборчому окрузі балотується Степан Брацюнь, висунутий політичною партією «Конгрес українських націоналістів», 56 років, голова партії «Конгрес українських націоналістів». Усього ЦВК зареєструвала 25 кандидатів-мажоритарників від Тернопільщини, з них 13 – самовисуванці, 12 висунули політичні партії. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів, 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. 19 учням із 9 інтернатних закладів Тернопільської області збирають валізу підтримки випускнику. Акцію втретє організував благодійний фонд «Майбутнє сиріт». За словами директора фонду Андрія Назаренка, волонтери просять допомогти зібрати речі або кошти на їх придбання. Щороку ми збираємо від 15 до 20 речей, наборів першої необхідності, такі кухонні речі, постіль, подушка, ковдра, сумка, і роздається це випускникам інтернатних закладів. Ми залучаємо громадян Тернополя і Тернопільської області до збору цих речей першої необхідності. Приносити каструлю, сковорідка з кришкою, чайник, дощечка для нарізання, ножі, ложки, вилки, кружки. От такі всі речі першої необхідності, які необхідні в гуртожитку. Люди, які почують новину, можуть долучитися, сконтактувати з фондом «Майбутнє сиріт». Ми є в соціальних мережах, Фейсбук, Інстаграмі. Просто задаєте пошук «Майбутнє сиріт» і пишете, звертаєтеся, що хочете допомогти у зборі даних речей, які будуть збиратися аж до серпня місяця. Торік валізу підтримки отримали 20 випускників шкіл-інтернатів. Василь Деркач – один із них. Я отримав комплект постілі
білизни, також комплект кухонного приладдя. І на рахунок важливості він був дуже важливий, тому що я навіть сам не знав, наскільки це важливе, коли прийшов гуртожиток і потрібно було що в чомусь готувати їсти. Ну, дуже пригодилося, бо мав все і сковорідку, баняк, і було з чого поїсти. Під час попередніх акцій «Валізи підтримки» отримали 40 випускників шкіл-інтернатів області. Вартість одного такого набору – 2,5 тисячі гривень, повідомив Андрій Назаренко. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.